Вона дещо слабше ковзає по столу. На дотик трохи шероховата. Трішечки кровожерної. Розіграш. Я роздам 6 геймерських мишок Bloody від Afotech тим глядачам, які підпишуться на канал Епіцентр.К, напишуть коментар і поставлять лайк цьому відео. А також запостять його на своїй сторінці в соцмережах. Щасливчика визначимо за допомогою рандомайзера, тож не прогав свій шанс. Привіт, з вами Міша, і сьогодні я вирішив подивитися, що ще цікавенького є у Afotech. І в мене на огляді геймерські миші від цього бренду. Моделі W60 Max, W70 Max і X5 Pro. За дизайном і характеристиками вони доволі різні, тому давайте спробуємо визначитися з тим, які плюси та мінуси є в цих мишках і яку з них варто придбати. Ну що ж, почну я, мабуть, з ось цієї крихітки. Модель минулорічна, але за функціоналом вельми цікава. Дизайн мишки лаконічний, тому вона точно сподобається тим, хто віддає перевагу мінімалізму. Bloody X5 Pro виглядає просто і стильно. Корпус з плавними лініями, мінімум декоративних елементів і підсвітки. Матеріал пластик, поверхня не збирає відбитки пальців і на дотик трохи шероховата. З прикрас підсвітка, яку можна налаштовувати в межах 12 різних режимів. В цілому дизайн миші класичний. Єдиний мінус – за формою вона підійде виключно правшам. Також маю відмітити, що на відміну від більшості геймерських мишок, конкретно в цій ніжки пластикові, а не металеві. Через це вона дещо слабше ковзає по столу. Щодо технічних особливостей, то ця модель недаремно позиціонується як геймерська. В ній встановлено сенсор високого класу Pixar 3389 з максимальною на сьогоднішній день роздільною здатністю 16 000 CPI та можливістю відстежувати до 400 дюймів в секунду. Кількість кнопок, призначення і навіть їх місце розташування доволі незвичні. На перший погляд все абсолютно стандартно. Скрол, дві основні та дві бічні кнопки розташовані традиційно. Але якщо перевернути мишку догори дригом, то знизу можна побачити ще 4 маленькі перемикачі. Вони використовуються для зміни роздільної здатності сенсора, регулювання висоти відриву та частоти опитування порту. На мій погляд, таке розташування цих контролерів дуже вдале, адже щоб змінити налаштування, не потрібно заходити в додаток. Зробити це можна швидко та легко, тому за таке рішення Afotech отримає від мене максимальний респект. Як заявляє виробник, основні клавіші розраховані на 50 мільйонів натисків. За статистикою, пересічний користувач робить 3 мільйони кліків на рік, а кіберспортсмен – близько 5 мільйонів. І от рахуйте, наскільки довго вона може вам прослужити. Бічні кнопки без проблем намацькуються на осліп, і це дуже зручно під час роботи. Коліщатко тихе, а його покриття не слизьке і палець не проскальзує. Загалом мишка мені сподобалась. Вона підійде як геймерам, так і пересічним користувачам. Але не буду зупинятися лише на ній, адже в мене є ще 2 цікавих екземпляри. Наступною давайте розглянемо модель W60 Max. Дизайн тут значно яскравіший, кнопок більше, шнур має текстильне покриття, а ніжки металеві. Мишка представлена вже в 3 кольорах. Традиційний матовий чорний, глянцевий білий і наполовину чорно-червона. Останній варіант, на мій погляд, найяскравіший. Він якнайкраще передає стиль всієї лінійки Bloody. Трішечки кровожерної. А ще дуже круто виглядає підсвітка, яку, звісно ж, можна налаштовувати у відповідності зі своїм смаком і уподобаннями. Запрограмувати технічні параметри мишки також можна власноруч за допомогою 2 перемикачів на нижній стороні, а також за допомогою фірмового додатку від Afotech. Можна встановлювати частоту опитування сенсора в межах від 125 до 2000 Гц, а також висоту відриву миші від робочої поверхні. Ця модель працює на базі оптичного сенсору MaxBC3332A10K з максимальним відгуком 10 000 DPI. Час відгуку становить
одну мілісекунду. І це дуже хороший показник. Крім основних кнопок управління, миша оснащена двома бічними кнопками, а над колесиком прокрутки знаходиться ще три кнопки, функції яких можна призначити на свій розсуд. Клавіші та кнопки у миші великі, натискаються легко, з відчутним клацанням. Коліщатку прогумоване, палець на такій поверхні не ковзає. Загалом Bloody W60 Max має вельми хороший геймерський потенціал за цілком прийнятну вартість. Красиве RGB-підсвічування та можливість різноманітних налаштувань роблять її вдалим варіантом як для завзятих ігроманів, так і для тих, хто віддає перевагу якісним і зручним комп'ютерним аксесуарам. Особливої уваги заслуговують активовані режими UltraCore 3 і UltraCore 4. Раніше вони були доступні виключно за додаткову плату, але в цій моделі вони одразу доступні, і це дуже круто. Така сама фішка є і в мишці від Afotech Bloody W70 Max, про яку я буду розповідати далі. На відміну від попередньої героїні огляду, вона представлена лише в двох кольорах – чорному матовому та білому глянцевому. Маю одразу відзначити, що білий корпус виявився не марким, а відбитки пальців на ньому непомітні. При цьому таке рішення виглядає доволі оригінально. Особисто мені дизайн цієї мишки нагадує костюм штурмовика зі Star Wars. А от підсвітка в цій моделі мене не вразила. На мій погляд, її дещо замало, як для геймерської мишки. Також мені не стало до вподоби друге коліщатко, яке замінює три окремі кнопки в попередній моделі. Річ в тім, що під час роботи його можна дуже легко зачепити, через що режим роботи мишки переключається незалежно від твого бажання. Звісно, через деякий час користування до цього звикаєш, але спочатку така особливість цієї моделі дуже дратує. Щодо всього іншого, то загалом мишка доволі хороша. Тут так само використано оптичний сенсор MaxBC3332A10K, а максимальна частота відгуку 10 000 dpi. Частота опитування сенсора може налаштовуватися в межах від 125 до 2000 Гц. Можна регулювати висоту відриву від поверхні. Швидкі налаштування доступні за допомогою двох перемикачів на нижній стороні корпусу. Звісно, в додатку на ПК реалізовані більш широкі опції, які дозволяють максимально персоналізувати аксесуар. Всі клавіші натискаються чітко і досить тихо. Ресурс основних клавіш складає 50 мільйонів натискань. Отже, в моєму особистому топі я можу розташувати ці мишки від Afotech наступним чином. Третє місце дістається Bloody W70 Max, хоча дизайн дійсно дуже шикарний. Друге – X5 Pro, ну і фаворит – W60 Max. Ну а яка з моделей сподобалася вам більше, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо ж вам пощастить, то ви зможете отримати її собі в користування. Коли не хочеться чекати і руки вже сверблять пограти в який-небудь шутер з новенькою та дуже хорошою мишкою, то я в описі до відео залишаю посилання на сайт, де ви можете вибрати та замовити будь-яку з них для себе. Ну а на цьому в мене все. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Па-па! До наступного відео!